Відбулася світова прем'єра першого електрокара марки Lynk & Co, яка є спільним проектом китайської Geely та шведської Volvo. Досі під цим брендом, створеним компаніями у 2016 році, випускалися здебільшого гібридні автомобілі. Флагманська чисто електрична модель під маркою Lynk & Co Z10, для якої навіть довелося відійти від фірмової системи індексації, додавши до назви букву Z від слова «Zero». Цікаво, що презентацію провели зовсім не у Китаї, а у Швеції. Електроседан використовує платформу SEA, яка також використовується на електромобілях марки Lotus, Smart, Zeekr і Volvo. Шасі має високоміцний кузов, конструкція майже на 85% виготовлена з високоміцної сталі та алюмінію, що забезпечує високу жорсткість та зниження ваги. Lynk & Co Z10 матиме як 400, так і 800-вольтову архітектуру, моно- або повнопривідну комплектацію, у якої розгін до першої сотні складає 3,5 секунди. У далекобійної версії заявлений запас ходу понад 800 кілометрів. Компанія заявила, що над дизайном моделі працювало понад сотні дизайнерів із більш ніж 20 країн світу. Дизайн седана виконаний в актуальному стилі бренду, який вперше продемонстрував ще 2022 році концепт Lynk & Co Next Day. Нагадаємо, що в тому ж ключі зроблена і зовнішність свіжого седана Lynk & Co 07, кросоверів 06 та 08. Серед особливостей екстер'єру – безрамкові двері, скляний дах, висувний спойлер та незвичайні ходові вогні. А задні ліхтарі та передні габарити можуть змінювати забарвлення. З точки зору техніки, Lynk & Co Z10 повторює нещодавно оновлений Zeekr 001 вже з 800-вольтовою електросистемою. Навіть колісна база двох машин однакова – 3005 мм. Від Zeekr також дісталися і пневматична підвізка, і передове автономне керування за допомогою лідара та чіпа NVIDIA Orin X, хоча за документами він відповідає лише другому рівню автономності. Сам автовиробник про мотори та батареї Z10 не розповів. Заявлено лише, що топ-версія зможе розганятися з 0 до 100 км на годину за 3,5 секунди, тоді як рестайлінговий двомоторний 789-сильний ліфтбек Zeekr 001 здатний набрати сотню за 3,3 секунди. На презентації також повідомили, що під час використання терміналу постійного струму електроседан Lynk & Co Z10 можна буде заправити за 15 хвилин. Цього вистачить, щоб проїхати 573 кілометри. Однак деякі дані про технічну частину все ж таки є. Вони містяться в опублікованому китайським Мінпромом сертифікаті моделі. Згідно з цими документами, початкові версії отримають 400-вольтову електросистему та один електродвигун потужністю 272 кінські сили. Скоріш за все, він розташовується на задній осі. Дорогі комплектації – це 800-вольтова система, один 421-сильний електромотор або двомоторна установка, тобто повний привід. Передній двигун видає 367 кінських сил, задній – також 421 кінську силу. Lynk & Co Z10 – це не тільки продуктивність, але й розкіш та комфорт. Дизайн інтер'єру виконаний у модному стилі мінімалізму, для якого характерна практично повна відсутність фізичних клавіш та перемикачів. Центральна консоль може похвалитися сенсорним екраном на 15,4 дюйми. Перед водієм вузька смужка дисплея панелі приладів доповнена проєкційним дисплеєм. Інтелектуальна кабіна оснащена системою Flyme Auto, розробленою у співпраці з Meizu та оснащеною процесором Qualcomm Snapdragon 8295. Центральні дефлектори обдування знаходяться над головним екраном. Як передні, так і задні сидіння оснащені функціями вентиляції, підігріву та масажу, що забезпечує по-справжньому приємні враження від водіння. Ззаду керування вбудоване в центральний підлокітник. Аудіосистема Harman Kardon потужністю 1600 Вт має 23 динаміки, підтримку технології об'ємного звучання та оснащений технологією звуку Vanos, що забезпечує захоплююче задоволення від прослуховування. Відомі технічні характеристики та габарити.
Довжина седана 5028 мм, ширина 1966, висота 1468, колісна база 3005 мм. На вибір запропоновані колеса діаметром 19 чи 21 дюйм. Заявлений Lynk & Co коефіцієнт аеродинамічного опору становить лише 0,198. Штатно встановлений панорамний дах розміром майже 2 квадратні метри, без зсувної секції. Lynk & Co – спільне підприємство Geely Auto та Volvo, а Zeekr належить лише Geely Auto. Geely також володіє Lotus. Початкова концепція Lynk & Co Zero, яка створена 4 роки тому, перетворилася на те, що зараз відомо як Zeekr 001. Lynk & Co Z10 відрізняється від Zeekr чітким фірмовим напрямом та стилем. Проте ціна Lynk & Co Z10 під час презентації не була оголошена. На думку китайських ЗМІ, ціна буде стартувати від 200 тисяч юанів або в переведенні з місцевої валюти $27,5 тисяч. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!